Вітаю вас, панове! Чергове відео з циклу новорічних та різдвяних привітань. Цього разу в цьому відео хочу з величезним, з гігантським задоволенням привітати двох своїх друзів, а також познайомити вас з ними, тому що впевнений, знайомство з ними принесе вам не тільки задоволення, але й користь багато кому з вас. І так, по-перше, хочу привітати мого поки що віртуального друга, товариша, побратима, однодумця, людину з великої букви, почесного донора України, Сергія Шабанова, ютюбера, копера, фартового копера. І так, хто такий Сергій Шабанов? Це, як я сказав, вище людина з великої букви, добра людина, людина, яка вміє товаришувати, дружити, людина з величезним серцем, здатним помістити мене, свою родину і всю Україну. Людина, яка прекрасно розбирається в новітніх технологіях, в інтернет-технологіях, айтішнік. Вдячний йому не за речі, про які я зараз вам розкажу, вдячний не за речі, які він зробив для мене, а просто вдячний долі за те, що звела нас двоїх. Людина, яка зробила мені заставку, інтро, початок і закінчення кожного мого відео, це його робота. Я пробував це зробити, ніколи не вдавалось мені, він просто зробив і подарував. Людина, яка мені часто надає консультації, а також ремонтує мій комп'ютер, якимось чином, я в цьому не розбираюсь, якимось чином він долучається до мене зі Львова і лазить там в моєму комп'ютері. Я не знаю, як це називається. Коротше, це чудак, який мене дуже часто виручає. Сергій, щастя, здоров'я. Оригінальним не буду. Успіху, процвітання. Любові. Любові, миру, злагоди в родині. Спокою. Нам всім потрібен спокій, якийсь затишку. Бажаю тобі довгих років. Хочу, щоб ти подовше жив на землі, тому що ти потрібен. Світ без тебе не буде таким комфортним. І жити в ньому не так буде легко. Саме такі люди, як ти, як я вже нагадую, як Артем, як Саня, як Якоб Салімка, про якого я зараз буду говорити. Дякую тобі, друже. Дякую, що ти таким променем, таким світлим променем з'явився в мене в житті. Я, ну, скажімо так, ти вже зайняв своє місце в моєму серці, в моїй душі, в моїй історії, в моєму житті. Маю надію, що в останні дні, в останні хвилини свого життя, згадуючи найкращих людей, які промайнули за це моє життя, я згадаю тебе. Тому що ти багато чого мені відкрив. Я не часто тобі ставлю лайки, не часто коментую пости, які ти постиш у Фейсбуці. Але я пильную за тобою, я знаю, яку важливу справу ти робиш. Справа не в IT-технологіях, справа в тому, скільки життів ти врятував. Користуючись нагодою, передаю привіт через тебе твоєму другу і напарнику по копу Ярославу, а також всіх тих, що з тобою копає. Дякую тебе, вітаю тебе з Новим роком, який вже пройшов, не зміг привітати, бо об'єктивні причини, сам знаєш чого. Але вітаю тебе старим Новим роком, який теж пройшов, ну, не встиг. З Різдвом, хай Бог тобі допомагає, хай береже тебе, хай ангел-охоронець, хай от крилом тебе накриває одним крилом від того, що впаде зверху, а інше крило хай підстелює тобі, щоб ти не спіткнувся, хай проводить тебе по всіх твоїх дорогах. Вітаю тебе, друже. І другий мій друг, інший мій друг. Якоб Салімка, звичайно, це його нікнейм, це не є його ім'я, яким його хрестили. Ну, він вибрав собі таке ім'я, щоб бути в мережі під ним. Ну, ціную. Отож,
На відміну від Сергія, цього чоловіка, я знаю практично все своє свідоме життя. Один з небагатьох друзів, з яким я не мав нічого, ніяких відносин з знаком мінус. Це людина, яка от проходить через моє життя, час від часу зникає, час від часу появляється, але завжди був таким мегапозитивним. Зараз він на роботі, він є приватним підприємцем в одній із західних європейських країн. До речі, якщо хтось має бажання попрацювати за кордоном, я, звичайно, закидаю посилання на його аккаунт в Фейсбуці. Звертайтесь, гадаю, що він зможе вас працевлаштувати. І так, братику, дякую тобі. Дякую не за монети, які ти мені з Польщі привіз. До речі, пацанчик привіз мені, копаючи щось там, він знайшов царську монетку і рейх фенінги. Я тут з Дмитром Шукачом шукаю, не можу знайти, а він знайшов. Не за монети, дякую просто, що ти є. Не за лайки, не за перегляди, а просто, що ти є. Я знаю тебе. Я от не так часто ми спілкуємося, але якось, пам'ятаючи ті старі часи, якось я завжди так тепло про тебе згадую і з великим задоволенням згадую от години, хвилини, дні, які ми проводили разом. Отож, вітаю тебе, друже. Вітаю тебе з цим християнським величезним святом. Хай майбутні твої дні будуть, сказати, безхмарними. І не можна, бо такого не буває. Але хай хмари, які проходять на твоєму небі, хай в жарку погоду кидають на тебе тінь. Тобто, якщо є щось не дуже позитивне в житті, хай воно принесе тобі користь, якийсь досвід, якусь науку. Але хай побільше буде сонячних днів, хай побільше буде яскравих кольорів. Всього тобі найкращого. Щастя, здоров'я. До речі, цей чоловік є братом, я не можу тебе не сказати, братом хороших людей, Зенека. Зенек, привіт тобі. І Ростика. Оце Ростислав Волошинович, він є футболістом, гравцем клубу вищого дивізіону українського. І є, скажімо так, гордістю нашого селища. Якщо я не помиляюсь, це вперше житель і уродженець Брошнева грає в прем'єр-лізі українській. Це дуже приємно. Я горджусь тим, що я вас знаю, пацани. Щастя вам, здоров'я, пацани. Благополуччя, успіху у всіх ваших добрих починаннях. Хай Господь благословляє вас на все хороше, від злого оберігає. Від злих вчинків і ваших, вас же хай оберігає, і інших людей. Від злого ока і від злого язика. Посилання на канал Сергія Шабанова, Дігер Патріот, реально Патріот, я закину, власне, під описання цього відео. І посилання на аккаунт Якоба Салімки також закидаю. Пацани, дякую вам за все, хай вам щастить. Отакі вам лайки, пацани, за все. Що тут скажеш? Христос це рождає, славімо його. Слава Україні!